15 років – інвалідному візку хмельничанин Віктор Кучер. Останні 6 років – чоловік – голова громадської організації «Світ без бар'єрів». Розповідає про мету їхньої організації. Об'єднати людей з інвалідністю, які пересуваються на візках, наша організація, люди, які пересуваються на візках, об'єднати їх для того, щоб, по-перше, вони вийшли з дому, не замикались зі своїми проблемами наодинці. По-друге, як то кажуть, гуртом і батька легше бити, так само і гуртом легше долати труднощі. Віктор Кучер вважає, місто стало доступним для людей з інвалідністю. Зараз багато чого робиться, робляться пандуси, з'явився транспорт низькопольний з відкидними пандусами, тролейбуси, автобуси, створили соціальне таксі. Тобто багато проблем вирішується, ну вирішити все зразу так не буває. Голова Хмельницької обласної організації людей з інвалідністю Анатолій Савчук розповідає. В основному це йдуть інформаційні послуги, це ведення випадків життєвих ситуацій, це економічна допомога людям, це і транспортне перевезення. У нас є автомобіль з підйомником, який перевозить людей по мірі необхідності. Додає, скільки осіб звертається до їхньої організації за допомогою. Ті, хто отримує ту чи іншу допомогу, інформаційно, саме інформаційно, ті, з ким я безпосередньо контактую, це понад 500 людей. Що стосується участі у заходах, рік від року різниця, але це в середньому від 300 до 700 чоловік приймає участь у заходах протягом року. Наразі в обласному центрі функціонує 123 світлофора, з яких 84 облаштовані звуковими пристроями та мовним супроводом для людей з інвалідністю, каже начальник відділу безпеки дорожньої інфраструктури міста Олександр Ковальчук. В місцях пішохідних переходів та на зупинках громадського транспорту встановлені тактильні плитки. Незрячі люди або слабозрячі люди, вони краще орієнтуються, відчувають, де вже закінчується тротуар і має починатися небезпека, тобто вихідна проїзна частина. При проведенні капітального ремонту зараз обов'язково виконується з роботи з улаштуванням пандусів. У Хмельницькій тергромаді проживає 25 тисяч людей з інвалідністю, розповідає начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. У нас є центри реабілітації для дітей-інвалідів. Відкрили ми відділення тимчасового перебування в минулому році для людей, в тому числі для інвалідністю. У нас є і діють центри соціальної реабілітації, адаптації. У нас таки є рекреаційний центр, це «Берег надії». Більше 1200, а особливо людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю, ми там оздоровили в цьому тільки році. За словами Слов'яна Воронецького, наразі в місті діє програма піклування, яка передбачає більше 300 тисяч мільйонів гривень на рік на кожну людину з інвалідністю. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.